Я хочу повернутися до розслідування наших журналістів, про яке ми раніше говорили. Про нічне життя Львова, так, після комендантської години. Є чимало закладів, які працюють після опівночі, і наші журналісти зафіксували це, і зафіксували, як поліціянти патрулюють місто і бачать натовп перед цими закладами, але нічого не роблять. Яка ситуація у Києві з таким? Чи є з цим проблеми? Як реагують на це кияни? Що відомо вам? Чи багато закладів дозволяють собі порушувати комендантську годину? Проблема це є по всій країні. Я живу в Києві, з народження. І зараз в моєму рідному місті так само є названі вами проблеми. Зокрема, ще нещодавно, буквально пару місяців тому, це мало всеукраїнський розголос. Журналіст Михайло Ткач «Української правди» робив відповідне розслідування, коли показував одні з наймажорніших закладів Києва, як вони нагло порушують комендантську годину, і головне, як поліція реагує на виклики громадян, як поліція, вибачте на слові, кришує просто порушення комендантської години. Це продовжується. Це продовжується. У нас є заклади в Києві, котрі працюють. Ці горе-підприємці думають, що вони самі хитрі в світі. Хоча насправді там вже все просто. Та я зараз не відкрию Америку. Я просто хочу бути максимально щирим з глядачами. Ну, щоб працювати в комендантську годину, це неможливо без підтримки і кришування поліції. Ну, неможливо в великих містах, таких як Львів, таких як Київ. І тому, на жаль, досі вони працюють. Зокрема, в Києві. У нас не тільки заклади громадського харчування працюють, у нас таксі можна викликати спокійно по Києву, у нас таксі працює в комендантську годину, попри те, що, в принципі, ну, так би не мало бути, тому що для чогось існує комендантська година і обмеження перебування на вулиці у цю комендантську годину. Тому, знаєте, у мене, ну, я даю негативну оцінку, тому що відбувається, наприклад, в моєму рідному місті, тут великий привіт очільнику поліції міста Києва, загалом керівництву Національної поліції і Міністерства внутрішніх справ. І так само привіт місцевій владі, у яких на рівні з поліцією є всі важелі, всі повноваження, щоб з такими горе-підприємцями боротися досить жорстко. Вони там закривають, звісно ж, двері, намагаються якби уникати цього всього. Але зараз правовий режим воєнного стану дає всі широкі повноваження, дає всі важелі місцевій владі, дає всі важелі органам поліції такі заклади закривати, заходити всередину, проводити відповідні затримання і з такими людьми працювати, які порушують правовий режим воєнного стану, грубо порушуючи комендантську годину. Це зараз все відбувається, це зараз все є. І у мене висновок дуже простий. Я ж кажу, я не буду лукавити. Так, поліція кришує зараз заклади громадського харчування, зокрема у великих містах. Це новина, але так. Йдеться не лише, власне, про заклади громадського харчування, там, ну, тобто якісь кафе, ресторани, а про стрип-клуби, про просто клуби, де так. Це такі так, місця, вибачте, знаєте, а там війна, і це якось зовсім те, що абсолютно небо і земля. Це є огидним, абсолютно є це огидним. Я ж бачу навіть з вікна, скільки машин катається в комендантську годину. Я ж прекрасно розумію, що так не має відбуватися. Та мають фури їздити, мають військова певна техніка їздити, військові товари перевозитися. Для цього робиться комендантська година, щоб це, власне кажучи, максимально було непомітно і максимально було спрощено. Натомість у нас знайшлися горе-підприємці, які на цьому вирішили заробляти гроші, і здебільшого ці підприємці є представниками влади, представниками, зокрема, місцевої влади. Тут мені все очевидно, це корупція, це кришування, це абсолютно ганебні дії. Тут, знаєте, тут навіть і розслідування проводити не треба. Ну, якби була політична воля у нашої центральної влади, то як мінімум, це кадрові рішення в органах поліції цих міст. Як максимум, це велике питання, чи відповідає займаним посадам міська військова адміністрація нинішніх міст. От у мене, наприклад, в Києві, у мене голова військової адміністрації, пан Попко, до речі, військовий, має звання генерала.
Він забув, що у нього є повноваження взагалі голови міської військової адміністрації. Він абсолютно грає в унісон з діючим мером Віталієм Кличком і абсолютно відмежувався від будь-якої відповідальності. Та отакий от кадровий військовий, якому наділили повноважень у столиці України. Хочу нагадати, да, тому у нас в столиці України працюють нічні клуби, стриптиз-клуби, у нас працюють заклади громадського харчування. Це все бридко, але ну, центральній владі, якщо вона не хоче чути про себе те саме, якщо вони справді ще хочуть навести порядок в цій країні і справді хочуть вести країну до перемоги, то їм треба приймати політичні рішення і треба приймати кадрові рішення з, я вже назвав, з працівниками поліції, з очільниками міської військової адміністрації. Тому що ну, те, в якій корупції, в якому кришуванні вони погрязли, це насправді жах. Ну, це бридко і огидно, тому що у нас люди кожен день кінцівки втрачають, життя віддають за цю країну, а хтось конверти щодня отримує від оцих оцих закладів. Бридко максимально, і знову ж таки людей знову вважають за ідіотів, що ніхто нічого не розуміє. Да прекрасно ми розуміємо, як ви працюєте. Ви думаєте, що ви самі хитрі? Ну, це не так. Ви виглядаєте максимально жалюгідно, і будемо сподіватися, що все ж таки історія зіграє з вами те, що з вами треба зіграти. Хотів сказати, що це злий жарт. Знаєте, ні, я сподіваюся, що це буде елемент справедливості, коли вони за ці речі будуть відповідати. Хай моляться, щоб ця відповідь була перед українським судом, українським законодавством, тому що у ветеранів, у людей, у котрих є запит на справедливість, у них терпець вривається, і дивитися на це безкінечно ми не будемо.